партнер показу – елітний косметичний бренд «Дешалі». Партнер показу – Райфайзенбанк «Аваль». Тут вас розуміють. На 46 мільйонів українців припадає менше 1% експатів, тих, які отримали призначення на роботу поза межами рідної країни. Успішних експатів тут порівнюють з дорогими футболістами-легіонерами. Але вони не просто залучають іноземні інвестиції, створюють нові робочі місця, платять податки, бюджет країни, привносять нову культуру праці в українське суспільство. А що найголовніше, допомагають Україні стати відкритішою. Про все це в програмі «Експати». Юрій Франц Кульчицький – один із найвідоміших наших експатів у Австрії. Козак і купець. У полоні вивчив звичай турків-османів, зокрема, готувати і пити каву. 1683 року посприяв зняттю облоги Відня османськими військами, через що став героєм. Відкрив першу у Відні і одну із перших у Європі кав'ярню. Не менш відомі українські експати в Австрії – це Іван Франко та перший відкривач рентгенівських променів Іван Полюй. Український відень 100 років тому, як дослідила письменниця Таня Малярчук, це не менше 10 українських газет, майже 10 українських видавництв, 2 українські книгарні, школа, український вільний університет. Український відень сьогодні – це заробітчани та олігархи. Так само за часів Австро-Угорської імперії чимало австрійців жило на теренах Галичини і Буковини. Нині ж їх в Україні небагато. Спонсор показу – елітний косметичний бренд «Дешелі». Австрія – одна із найрозвиненіших держав Європи. За рівнем прибутків на душу населення займає 9-те місце в світі. Це наймузичніша країна Європи. Відень вважався столицею класичної музики. У різні часи там виступали Бетховен, Брамс, Моцарт, Шуберт, Штраус. А зараз, мабуть, жоден театр або концертний зал у світі не порівняється з Віденською філармонією, державною оперою і державним концертним залом. Спілкуючись із Сюзаною Бауер, складається враження, що вона з мистецького середовища. А насправді Сюзана – директор департаменту управління портфелем проєктів та фінансового менеджменту Райфайзенбанку «Аваль». Очевидно, в Сюзани така весела вдача. Однак певною мірою впливає й те, що вона з країни, де в більшості жителів серед пріоритетів – саме життя. Сюзанна Бауер, 46 років. Закінчила Віденський університет економіки та бізнесу. До переїзду в Україну працювала в Райфайзенбанку в Австрії. З квітня 2006-го – працівник Райфайзенбанку «Аваль». Захоплюється літературою та музикою. Сюзанна, скажіть, а ви легко прийняли пропозицію від Райфайзенбанк у Австрії приїхати працювати в Україну? Я мала приїхати в Україну на 3, максимум 4 місяці. Ця пропозиція надійшла відразу після того, як ми купили Райфайзенбанк «Аваль» тут. Правду кажучи, навіть не знаю, чи тоді прийняла би пропозицію, якби знала, що ті 3-4 місяці, так би мовити, розтягнуться на 8 років. А що ви знали про Україну до вашого приїзду сюди і наскільки ваші знання відрізнялися від того, що ви побачили? До того, як я приїхала в Україну, я мало що знала про вашу країну. Очевидно, у школі читала про Радянський Союз, частиною якого була Україна, тому й не мала конкретних очікувань. Але побачивши Київ, була приємно вражена, зокрема й тим, який він зелений. Київ відразу припав мені до серця. 2 роки тому Київ посідав 161-шу позицію, всього їх 221, у рейтингу міст світу, що мають найкращі умови життя. 3-й рік поспіль Відень входить у трійку міст у світі із найкращими умовами життя. Ви почали працювати тут з 2006-го. А як Україна змінилася за цей час? З того часу в Києві з'явилося багато новобудов – від ділових центрів до житлових висоток. Також зріс рівень сервісу, він деякою мірою дорівнявся до західного. Якщо вийти на Хрещатик, то можна побачити магазини, бутіки, де продаються одяг, взуття, ювелірні прикраси відомих європейських та світових брендів. Пригадую, у 2006 році, коли потрібно було дещо купувати, йшла в ЦУМ. Мої українські колеги сміялися, мовляв, що ти там робиш? Треба відзначити, що зараз вже немає різниці, де ти робиш шопінг – в Києві, Відні, Парижі чи Лондоні.
Paris or London. I think that's very comparable. Yeah? А українці змінились за цей час в усвідомленні, хто вони є? Коли сюди приїхала, українці мене приємно здивували. Ви дуже товариські. Я завжди відчуваю, що мені тут раді. За 8 років мого перебування в Україні, можу сказати, що українці дедалі стають впевненіші. На це вплинуло багато речей. Наприклад, проведення в Києві, Львові, Донецьку і Харкові чемпіонату Європи з футболу торік. Зрештою, змінилося і саме сприйняття України в Європі та світі. Я знаю, що ви любите музику і сучасну, і класичну. Скажіть, будь ласка, а що з української музики, сучасної або ж класичної, ви любите слухати? Останніми роками я часто відвідувала театр опери та балету в Києві. Його будівля чимось схожа на будівлю Віденської опери. Національна опера України, можна сказати, молодша сестра Віденської опери. Очевидно, мені подобаються спектаклі, що йдуть у Київському оперному театрі. А що ви думаєте про вуличну українську моду? Вона схожа на австрійську? Я думаю, що вона дещо відрізняється. Основна відмінність полягає у тому, що українки ніколи не вийдуть з дому без ідеального макіяжу, взувши босоніжки, туфлі чи чобітки на високих підборах. Ви майже завжди виглядаєте ідеально. Я, наприклад, не особливо переймаюся тим, що одягнути, коли виходжу з дому. І не тільки я, а й австрійки загалом. Мені завжди цікаво, скільки часу українським жінкам потрібно для того, аби щоранку гарно виглядати і вчасно приходити на роботу. 15 хвилин практики шліфує майстерність. Напевно. Цікаво, а чи відвідуєте ви український тиждень моди і, можливо, цікавитесь доробком українських дизайнерів? Я відвідувала український тиждень моди торік. Цьогоріч, на жаль, не вийшло. Мені подобається цей захід. Цікаво знайомитися із новими модними трендами. Особливо цікаво мені видається доробок молодих українських дизайнерів. За віком вони набагато молодші за своїх колег із Франції, Італії, навіть Австрії. Я знаю, що ви любите подорожувати. Скажіть, а ви відвідували Чернівці і Львів, які, кажуть, схожі на Відень? Я кілька разів бувала у Львові. Це правда, він таки чимось нагадує Відень. Я би сказала, це мікс Відня і Праги. Тільки менше за розмірами. Відверто кажучи, для мене місто Лева стало дуже рідним. Часом здається, що якийсь час там жила, і з ним пов'язано багато теплих спогадів та приємних вражень. Цікаво, що в Львові можна побачити чимало вивісок німецькою мовою. Знаєте, коли сиджу у котрійсь з відомих львівських кав'ярень, то таке відчуття, що насолоджуюся життям в одній з кав'ярень Відня. А ви пробували щось із львівської кухні, про яку самі львів'яни кажуть, що беруть рецепти від бабусі Австрії? Штруделі. Для мене львівські штруделі такі ж, як і віденські. Я люблю різновиди львівських штруделів і взагалі люблю львівські солодощі. Вони схожі на ті, які готують моя мама чи моя бабуся. Рецепти абсолютно однакові. Австрійці істотно поповнили солодкий стіл галицькою кухні. Штрудель із яблуками, шоколадний торт захар, ромовий пиріг гугельхуп. І, звичайно ж, каву. Каву не лише як напій, а як форму спілкування. Такої кількості солодощів, яка існує в австрійській кухні, мабуть, немає в жодній кухні світу. Кава є також візитівкою країни. Тут вам запропонують не менше, ніж 30-50 сортів цього напою. Я знаю, що ви любите готувати, а з української кухні щось пробували приготувати? Правда, люблю готувати. Однак в нашій сім'ї кращий кухар – мій чоловік. Коли він готує, я зазвичай беруся за найелементарнішу роботу. Наприклад, нарізання овочів. Адже на кухні хтось має бути головним. Коли ми пробували приготувати справжній український борщ, на це пішло кілька годин. Навіть не знаю, скільки різних овочів ми туди нарізали, але результат був дуже хорошим. Приготована нами страва смакувала так, як борщ, який ми куштували в ресторанах української кухні. Сюзанно, австрійці відрізняють Україну від Росії? Україна – молода держава. Очевидно, багато австрійців знають, де Україна, а де Росія, розрізняючи їх. Проте для людей старшого покоління Україна все ж таки асоціюється із Росією. Коли я говорила своїй бабусі, вона померла 2 роки тому, що їду працювати в Україну, вона дивувалася, чому ти їдеш працювати до Росії? Для певної кількості європейців літнього віку Росія і Україна досі залишаються частиною одна одної. А ви любите Україну? Yes, I do.
Так, люблю. Мабуть, якби не любила, не була б тут ось уже 8 років. Для мене Україна – країна, яка має стільки можливостей. І я рада бути свідком тих процесів, які тут відбуваються. І українці відкриті до світу. Вони ввічливі, освічені, милі. Я їх люблю. Я зрозуміла, що з українцями легко співпрацювати. Вони креативні, цілеспрямовані. З ними легко створювати щось нове. Я отримую задоволення під час процесу створення чогось нового разом із ними. В труднощах українці підтримують мене і один одного загалом. Тож мені комфортно працювати з українцями. Thank you very much. Я хочу вручити вам приємний подарунок від спонсора показу елітного косметичного бренду Дешеві. Thank you very much. Партнер показу – елітний косметичний бренд Дешеві. Партнер показу – Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють. Підкреслена демонстрація свого високого становища в суспільстві і великих статків вважається поганим тоном в цивілізованому світі. Там найбільшою цінністю є людина. Такої ієрархії цінностей дотримується і Йозеф Граф, голова правління Porsche Finance Group в Україні. Він завжди в настрої, своїм позитивом заряджає співробітників. В його мейлах до них відчутна людяність, незважаючи на те, що спілкуються вони в діловій манері. Йозеф Граф, 48 років. Закінчив Міжнародний інститут менеджменту Генштайн. У Porsche холдингу працює понад 30 років. З 2008-го очолює Porsche Finance Group в Україні. За його керівництво PFG стала одним із ключових гравців ринку фінансування автомобілів в Україні. Йозефе, коли і як відбулось ваше знайомство з Україною? Перший приїхав в Україну на конференцію 2008 року. Як зараз пам'ятаю, це було 16 березня. Хоча і був холодний день, але в повітрі пахло весною. Спершу складно було пересуватися містом, оскільки всі вказівні знаки, написи зроблені кирилицею. It was really amazing. І взагалі було складно орієнтуватися, тому що української чи російської мови я не розумів. Слова звучали дуже незвично. Однак я зустрічав відкритих, приємних людей, завжди готових допомогти. Тож легко було ознайомитися з Україною і закохатися в неї. Україні поширена культура співжиття зі старенькими родичами. А якщо не співжиття, то бодай догляду за ними. Австрійці теж неохоче переселяють старих батьків в будинки престарілих. Така практика більш поширена в країнах з англосаксонською культурою. Американці або європейці часто вважають заможних українців марнотратними, оскільки американець чи європеєць ніколи не буде демонструвати свої статки, будуючи будинки в 3 поверхи або ж купуючи авто представницького класу. А ви теж так вважаєте? Так, у суспільстві є прошарок багатих людей, які хочуть витрачати свої гроші таким чином, щоб усі довкола це бачили. Родичі, сусіди, друзі. Очевидно, це позначається на деяких сегментах автомобільного ринку. Наприклад, ми сьогодні обговорювали, скільки було продано великих і малих за розмірами авто певної марки. Так от, великих було продано набагато більше. Хоч малий автомобіль цього ж бренду коштує не набагато менше, ніж великий, однак він не такий помітний. Отже, я можу підтвердити, що всі, хто мають гроші, хочуть це продемонструвати. Кажуть, що на вулицях Відня, Інсбрука або Женеви ти ніколи не побачиш такої кількості автомобілів представницького класу, як на вулицях Львова, Києва чи Донецька. А у вас теж такі враження? Так, у мене теж склалося таке враження. На заході машини люкс-класу не так часто зустрінеш на вулицях. Але я можу це пояснити. Мешканці західних країн мають набагато більше гаражів, ніж у нас в Києві. У Києві машини паркують вздовж вулиць, тому їх так видно. А дещо співвідношення автомобілів люкс-класу на дорогах інших європейських столиць і мегаполісів буде десь однакове з Києвом, Донецьком і Львовом. Просто там вони менше кидаються в очі, ніж тут. Українці надають перевагу купівлі авто.
Торік було реалізовано майже 218 тисяч легкових авто. У той час, як в інших країнах Європи, користувачу автомобіля не так важливо бути його власником. Достатньо орендувати машину. Йозефе, торік з вашої ініціативи Porsche Finance Group фінансово підтримав унікальну екологічну програму щодо підтримання популяції карпатських буйволів. Як виникла така ідея у вас, я знаю, затятого мисливця, і які результати вам вдалося досягти за ці півтора роки? Чесно кажучи, я знайшов цю ініціативу в Ютубі. Її виклав молодий німецький журналіст зі своєю подружкою. Тож я почав думати, чи варто це підтримувати. Зрештою, ми долучилися до проєкту і почали надавати допомогу у збереженні і збільшенні популяції буйволів. Результати, на мою думку, неймовірні. Було вкладено великі кошти, і цього було достатньо. Вже маємо багато позитивних відгуків. Журналісти нас також підтримали, зробивши дивовижні знімки. Насправді, я дуже задоволений отриманим результатом. Зараз ми продовжуємо працювати, фокусуючись не тільки на збереженні і збільшенні популяції буйволів, а також, наприклад, на карпатських конях. Ми намагаємося розвивати цей проєкт ще й з огляду туристичної діяльності, щоб люди згодом могли заробляти на цьому гроші. Тож я пишаюся такою співпрацею. Дякую за запитання. А як австрійці ставляться до охорони навколишнього середовища? Describes a significant difference between Austria and Ukraine, to be very honest. Відчувається велика різниця у ставленні до навколишнього середовища в Австрії та Україні. Австрія – країна, в якій дуже розвинута туристична галузь із багатьма видами. Всі міста і містечка орієнтовані на прийом гостей, тож ми намагаємося створити усі умови, щоб наше довкілля було чистим. Зрозуміло, все контролюється законом. В Україні ж складно знайти незабруднені місця. Навіть у мальовничих Карпатах, біля морів, поблизу Дніпра можна натрапити на купу сміття. Здається, цим ніхто не переймається. Щоправда, існують деякі ініціативи, спрямовані на покращення стану довкілля, але вони поки що перебувають на початковій стадії їх втілення. Це не стало масштабним рухом, який охопив всю країну. Гадаю, ситуація зміниться, адже ми постійно контактуємо з природою, буваємо на природі, відновлюємося в природі. Переконаний, Україна зацікавлена не тільки у зовнішньому туризмі, а й внутрішньому, коли самі українці отримуватимуть насолоду від подорожей своєї країни. Це станеться незабаром. Вже помітні певні кроки, зроблені в цьому напрямку. Так, вони повільні, але вони є. I can see some movement, but it's growing slowly, slowly, slowly. Велике дякую за інтерв'ю. І я хочу презентувати вам пам'ятний подарунок від спонсора показу Райфайзенбанку «Аваль». Запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепуску до бізнес-зали аеропорту Бориспіль. Спасибо большое. Партнер показу Райфайзенбанк «Аваль». Тут вас розуміють. Коли подорожуєш Австрією, часто натрапляєш на щасливих людей. Щасливих і безтурботних. Тривога і хвилювання вбивають щастя. Це не означає, що в них немає проблем. Просто їхні проблеми іншого характеру, ніж наші. Приміром, в Австрії з виходом на пенсію з'являється більше часу, щоб приділити увагу своїм рідним – для подорожей, читання книжок, хобі, благодійності. За цим стоять певні стандарти, зокрема соціального забезпечення, а також культура життя. Партнер показу – елітний косметичний бренд «Дешалінь».